Символіка міста, історичні місця, особистості, культура та спорт Миколаєва оформлені у 14 розділів. Робота над книгою тривала 2 роки. Поки що надрукований 1 тестовий екземпляр. Майбутній тираж видання – 400 примірників. Ініціювала створення книги управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міськради. Ми обрали найбільш значні віхи та якісь там теми, які потребують свого розкриття. Що всередині? Артефакти, знаки, фотосвітлини, картини, гравюри. Це все те, що збиралося багато років. Місто Миколаїв, якісь там медалі, конверти, монети, знаки. Видання розраховане на миколаївців і гостей міста. Та немає вікових обмежень. Ця книжка присвячена місту Миколаєву. І вона з'явилася тому, що досі таких книжок не було. І настав, напевно, час, щоб в місті Миколаєві з'явилася така сувенірне видання, яке буде привертати увагу до історії міста. І людина, яка, мабуть, так, навіть яка не живе, не мешкає в Миколаєві, не була ніколи в нашому місті, взяла цю книгу і подивилася, і побачила, що наше місто має багато історію, наше місто красиве, і нашому місту є чим пишатися. Над дизайном працювала Катерина Вишнякова. Протягом роботи розглянув близько 10 макетів. Над книгою в стилі поп-ап дівчина працювала вперше. Це настільки непередбачувано, враховуючи, що кожна сторінка книги має безліч додаткових елементів. З огляду на те, що ми робили це вперше, складнощі підстерігали всюди. І в розмірі якихось вклейок, і в тому, скільки матеріалів, які хотілося б внести, але не вистачало місця. Потім вже виробництві друку було труднощів не менше, ніж у створенні макета. Загалом було складно, але цікаво і незабутньо. Основа книги – саме візуальна частина. Фотографії, 3D-моделі, конверти. Тексту у виданні небагато. Презентація відбудеться у вересні 2020 року на День міста. Друк та оформлення книги за рахунок Миколаївської міськради. Вартість враховується. Світлана Кльосова, Галина Щерба, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.